Тернопільська область. Ін'єкційний аплікатор АПІ 12 Култан. Розкладаємось. Так, трохи мокровато, Тернопільська область, агрегат виробництва агроживлення АПІ 12, 12 метрів ширина захвату, ємкість 5000 літрів, це заправляється насос кіпровський, трактор John Deere. Отакі красиві краєвиди в Україні. Зараз ми подивимося, як копіює ґрунт, крила, як ми робимо. Особливо побачимо це у балці, там, де є така крута неровність. До речі, отакі сліди залишає агрегат та трактор. Но мокро ще на полі, льють дощі, не дають попрацювати, но все одно трохи підсохло, ну нормально, працюємо. Ось якщо придивитися, ми бачимо, як копіює неровності ґрунта сам робочий орган на резиновому демпфері. А зараз я буде десь бугор якийсь, я покажу, як копіює наше коромисло. Так, ну поле, в принципі, дуже ровне. Таких пагорбів таких немає. Не можемо роздивитися, як працює копіювання вдосталь. Ну, можливо, попросимо заїхати кудись зараз на краю поля. Просто проїхати, щоб зазняти для вас, як як агрегат може копіювати нерівності ґрунту. Ну, вид, звісно, сьогодні дуже гарний. За отдельну плату ми робимо такі площадки, як колесниця. Щоб агроном бачив, як зносити все, контролював все. І так, друзі, зараз попросив ребят, щоб виїхали просто на дорогу. Ви бачите, який перепад. Щоб вам показати, як агрегат і як наш агрегат може копіювати ґрунт. Тому що на полі ми
не знайшли таких місць, де можна продемонструвати це. А зараз от просто на дорозі попросив показати, як це, як він може копіювати. Так. Ну, такий дослід не зовсім, тому що ми бачимо, які тут перепади. Ну, от ми бачимо, як секція стала. Так. Ін'єкцію не включаємо. Ну, от, я думаю, так видно добре.